Ірма Вітовська вже розкаже про свої, так я зараз ось нагрівши це місце. Його звільняю. Вітаю, пані Ірму, Дякую Ігор, за те, що підтримав мене цю скрутну хвилину, коли Завжди, Ірма до нас не могла доїхати ось протягом там 10 хвилин. Але ми Ірмі пробачимо. Ну, все ж таки, актриса, яку люблять чимало українців. Вітаю вас, пані Ірму, у цій студії. Дякую, що ви нарешті завітали. Доїхали до нас і. Власне, я вам хочу розказати, що у нас програма має назву Політика і культура. О, боже. З політиками ми говоримо про культуру. Це ось такий простий концепт нашої програми. А з культурними діячами, і ви, власне, ви, власне, є культурним діячем, ми говоримо про політику. Ви не проти такої от постановки питання? Я вже звикла останнім часом чогось. Ну, я мене. спеціально прочитав... Я вже кажу, чима... я буду відмовлятися про політичні теми, бо я втомилася в Встежить... цей. А я, ви знаєте, я спеціально прочитав перш ніж сюди йти на ефір чимало ваших інтерв'ю. До речі, ми приймаємо. На вайбер uh, повідомлення наших слухачів і будемо тут зачитувати, зачитувати найцікавіше з них в ефірі. Ви, в принципі, я так зрозумів, що стежите за політикою, так? Ну я, вона взагалі стежить за нами всіма, здається, в нашому житті. Я тут, власне, хотів вас представити як героїню такого серіалу, який 10 років тому був популярний, Лесі і Плюс Рома. Але mm. я не знаю, вас не дісталося вже порівняння, коли вас вже протягом багатьох років порівнюють там, з серіалом, який там відбув відгримів і вже може, може про нього вже й забула, а виявляється, що не забули. Не знаю. Якось я вже відвикла, що до мене цей серіал приліпає, але останнім часом, коли я почала про політику, всі чомусь почали згадувати е, мій заручник персонаж Мабуть, для більшості суспільства цікаво, що людина, яка може грати в персонаж такого легкого жанру, може бути зовсім. Іншої людини ну, ну ви це... знаєте всьому свій час вам було тоді значно менше А якщо я зіграю маньяка чи вбивцю це ну треба яскраво зіграти для ні, того що зди... про нього заговорили люди повинні якось вміти відрізняти що є робота і це всього лише гра і є людина яка зовсім не цього не має відношення а ви ж знаєте що зараз перезапуск серіалу планується вже з новими героями зараз іде активний кастинг ви за цим трошки стежите, чи ну, ні? ну це мене тішить що хоч хтось буде вже носити це ім'я що вдасться Добре, давайте тоді поговоримо все ж таки про політику і культуру. Мені здається, що ці дві речі вони нерозривно пов'язані між собою, і мені особисто дуже дивно, коли діячі мистецтва от не помічають цього факту. Ви що на це скажете? Політику коли не помічають? Ну, да, Коли не помічають, вони кажуть, я далекий від політики. вся. Мантра оця, так. Да. Мені здається, перш ти громадянин, потім ти митець. Uh -huh. Ну, або я не знаю тоді, як вважати. Все решта це від лукавого. Ну ви не відокремлюєте особисто для себе. Ні, Ці тому речі. що моя робота, моя працездатність і все, що залежить від того, що я в своїй країні конституційним правом собі вимагаю, все одно впирається в ті якісь певні законодавчі е, вимоги, які мені б хотілося, щоб вони були втілені. Я маю на увазі те, що там з квотами відповідно, я україномовний українець. Я хочу працювати в своїй країні своєю мовою. Я не забороняю нікому і не воюю проти іншого, але я хочу в своїй мові право працювати цією мовою. У мене досвід україномовного формату власне був тільки Леся Плюс Рома, якщо казати про телепротилепроекти. Ну я знаю, що ви після Лесі Плюс Рома тривалий час працювали. Ну, от на, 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 на російське телебачення, так би мовити, так. Да? Я знаю, що ви свідомо від цього відмовилися. Після Ва левих... важко вдалося в фінансовому плані. Ну, 70% втрат статків. Це я думаю, дуже важко. Не жалкуєте? Жалку ну, як жалкую? – За, за фінансовою жалкую скорше за своїми ілюзіями. Якісь розчарування. В... У мене зараз абсолютно розчарування в тому, що у нас більше слів і менше справ, і є подвійні стандарти, тому що комусь не вигідно, хтось працює на те, щоб залишалося які є. Тому що це все дуже красиво на прапорі винести такі ідеї, взяти людей, які в це повірять, які справді це сповідують, використати їх можливо. Я не кажу, що всі. Але робити вигляд, що ми робимо боремося, але нічого не робити, і все триватиме далі. А можна хіба це при... тільки в, в мистецтві? Можна перейти від загальних таких от фраз до конкретики? От ви кажете, подвійні стандарти. От зокрема, от що найбільше вас вразило в плані там подвійних стандартів? От ви можете якусь подію згадати, яка наштовхнула вас до цього висновку? Ну, наприклад, так ми мали би зараз би вже мати якісь наповнення україномовного контенту, воно навіть не відбувається, навіть не запускається, наскільки я розумію. І це... Ну, я маю інші свідчення, наприклад. Чимало телеканалів, наприклад, телеканал Україна він вже минулого року пробував. Телеканал «1 плюс 1» постійно зараз запускає телесеріали, які там. Ну не постійно добре, окей. Але є україномовні серіали, є вже якісь там подвіжки, ну, як то кажуть. Не знаю, я цього не відчуваю. Вас такому... не запрошують. Ну Чи як? не знаю. От скільки у вас знімальних днів було минулого року? А, минулого року в мене було. Можливо, 7-8 знімальних днів, і це стосувалося Держкіно. Так. А серіальне виробництво? Ні, це чотири роки жодне. Нічого собі. Я хочу, користуючись нагодою, ні, ні, закликати усіх хочу... телепродюсерів, кличте Ярмовітовську. А... Чи Єрма Вітовська зараз вже занадто дорога для телевиробництва? Не знаю. Я навіть, чесно, не знаю, які зараз там заробітки, так? Я просто довший час дивлюсь на те, що якщо це україномовний персонаж, мені чомусь пропонували. Це абсолютно якась людина з району, такий маргінал. І я б хотіла українців бачити трошечки іншими. А от ви зачепили мовне питання. Давайте до нього повернемось. Дивіться, мова це ж питання, знаєте, от для вас воно, я так розумію, воно світоглядне, так? але водночас і політичне. Ну, На даний момент я вважаю, що мова це засіб виживання нації, тому що якраз мовне питання, які, багато питань, на яких експлуатувала наша еліта і та, і та скажімо, вона мовне питання це те, що спрацювало не на користь України, тому що там, де закінчується російська мова, закінчиться Росія. Це так тлумачиться для росіян пересічних. І, власне, іншість мова це інакшість і для росіян. Інакшість принаймні буде давати. Орієнтир на те, що це чуже. Ну, ви ж розумієте, що, наприклад, чимало українських держчиновників домови ставляться. Ну так, ну от, дозволяють собі там висловлюватись в ефірі телерадіо там організації російської мови, і їм за це нічого немає. Хоча закон чітко тлумачить, що вони мають висловлюватись українською мовою, тим більше перебуваючи на державній посаді. От як взагалі до цього ставитися, і чи треба, я не знаю, там ну закон про мову треба до, до... все-таки провадити для того, щоб це було за це можна було відповідати. Зараз же все так лояльно. Так, от мені здається, що питання навіть не в законодавстві України, а питання в тому, що ніхто не дотримується цих законів і нікому за це нічого не буває. Відсутність страху. Відсутність страху, відсутність знань. Мені здається, що українську мову мало хто ще так добре знає не те не так мову, а культуру українську, так скажімо. Ну от ми ж нещодавно спілкувалися з Тарасом Томенко, будинок слова». В нас за Режисер. цей так, у нас цей період абсолютно прогалена. Ніхто не знає, як виглядають вони. Як ці письменники, що писали твори. Ми більше знаємо російську літературу срібний вік ніж українське відродження? Так? Дякую, пані Ірма. У нас невеличка пауза. Ми повернемося за кілька хвилин. і Продовжимо нашу розмову. Не перемикайте. Сергій Неретін. Політика і культура. Радіо НВ дізнайся нове в студії. Я Сергій Нередін поруч зі мною, акторка Ірма Вітовська. З нею ми говоримо про політику. Приймаємо також повідомлення від слухачів на Вайбер. Наш номер 067 670 2057. Ірмо, тут уже два повідомлення до нас надійшли, і два так би мовити протилежні. Я хочу їх зацитувати. Вони дуже прості. В одному, значте, кажуть, що ви чарівна, неймовірна, харизматична жінка. Вас вітають з першим квітня. Це Олександр Це, з Броварів. З першим квітня такий да, комплімент. Да, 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 да. Це Олександр Зброварів. А Олексій наприклад, просто коротке запитання: каже: ще одна Фаріон. От Що ми з цим робимо? О Боже, я не знаю. Ви знаєте, я коли дала там по-моєму, я на віку була у і... Дроздова, Ми говорили про російськомовний формат. І стільки вийшло е різних видань, що Єрма Вітовська проти російської мови, я думала, що я подам в суд. По перше, ніде я не сказала, що я проти російської мови. Це раз. По-друге, я говорила за те, що я хочу розвивати україномовний контент. Це два. І втретє, що я вважаю, що російськомовність для мене зараз неприємна як людини публічної, в тому, як я себе зараз дотичною бачу, чому я говорю і всюди презентую українською. Тому що я вважаю, що українська мова в час війни стала мовою неб... нашої безпеки. Це моє переконання. Дома говорю, як хочу, з ким хочу, і виговоріть. Ні в якому разі. Але вона ж це треба, мені здається. Це спеціально робиться для того, щоб отак мутити воду, колотматити одне проти одного. Тому знайдіть, будь ласка, слова, де я виступаю проти якоїсь будь-якої мови в цій країні. Цього немає. І Зафаріон не знаю. Я для себе я нікого не агітую нічого робити. Я роблю так, як я можу підтримати тих людей, які кладуть за Україну, за українську ідею, за українську модель. Майбутньому своє життя, все красно. От бачите, коли вас асоціювали з героїною серіалу Леся Плюс Рома, було якось легше. Коли ви почали вже висловлювати якусь політичну свою позицію, стало значно важче, вас почали порівнювати брудом десь обливати і так далі. Ви не боїтеся, що от внаслідок такої своєї позиції ви матимете оцей клопіт ще довгий час? Mm -hmm. В нас же суспільство насправді воно дуже різне. Mm -hmm. Давай, давайте поговоримо про те, що країна насправді вона неоднорідна Добре, що ми її зараз шиваємо, намагаємось зробити єдину країну, так але тим не менш, ну не можна відмежовуватись від того, що є інші настрої. Ну Мо не можна, а я не відмежовуюсь. Я Д... хіба воюю з різними іншими настроями? Скажіть, ну я зараз прошу одне своїми своїми всіма виступами для того, щоб розвивався україномовний продукт. Ви бачите велику різницю між кількістю україномовного серіального ринку і російськомовного? Я бачу країна на 26-му році незалежності. Абсолютно відсутні. Якщо і є українці, то вони чомусь маргінали, якісь регулі, вибачте. Чомусь немає у нас героя українського молодої людини, яка є міською, яка є просунутою. Це ну для мене це питання. От питання і купа питань, але вони ж є. Я ж їх знаю, вони є на вулицях. Я вас особисто підтримую. Я лише мушу задавати в тому числі неприємні питання, які поступають до нас від слухачів. Ну це мій вибір. Мій я ж не забираю когось там. Добре, говоримо далі про політику. Про Надію Савченко не можу не зачепитися. Нагадаю, О, Боже. вона зараз перебуває в українській в'язниці і звинувачують у підготовці терактів. Як ви оцінюєте те, що відбувається навколо цієї людини сьогодні? Чи можна взагалі от всерйоз оцінювати її заяви? Я думаю, ні. Я не знаю... Це трагічний персонаж? Я думаю, трагічний персонаж. Сило своєї, ну, це можливо, дещо має відношення. Я не скажу, що вона там. Має якусь хворобу, якісь певні відхилення. Скорше це така навіюваність, що людина повірила, що вона може змінити в цій країні. Просто нею почали маніпулювати. Оце а хто саме нею почав маніпулювати? Я думаю, використовували політичні сили, які, можливо, і не українські. От так от. Так. Тобто, ну давайте говорити я думаю, прямо: це що... Росія, да? ну, так? Її... Перевербували, як то кажуть. Я не думаю, що її перевербували. Я думаю, що оця місіонер, це її. Оце її така налаштованість, що вона все зробить, що вона тут все змінить і будь-яким способом. Ну, знаєте, думаю, психологів в спецслужбах дуже гарно вичитують такі, такі психотипи. Добре. А як ви ставитеся до її голодування вже в українській тюрмі? Це вже комедія, трагедія, чи як? Чи це... політичний жест? Ну, це вже на жаль якась певна розгубленість ну... Мені здається, що у неї зараз ну вона йде вже ну я не можу сказати, це скоріше, вам треба запропонувати когось із так я ж психотерапевтів. Власне, так. Я ж власне і цікавлюсь, от, як ви ставитеся до політики, як ви розумієтеся? Ну, в політиці, я зрозуміла, ж... знаєте, що Надя це, Савченко склоти, це... це персонаж, який для проєкту, який буде в Україні, коли всі, то, всі медіа були переповнені тільки постаттю. Нічого не було. Ні про Сінцова згадайте, ні за Афанасьєва. Одна людина весь час, одна сидить, вона, і це показують на весь світ, всі канали. Краще Адвокати Росії, ну мені здається, що десь там я почала підозрювати, що це якась нова, нова робиться для нас. Ви бачите, її адвокати але для її... нові навіть вивчив українську мову. До речі, так і вона десь залежна від якихось речей, які ну притаманні, якихось спокус для себе. Це теж використовувалося, Вона десь слабка і е, повірила, і почала слухати. Ну, ви знаєте, для таких людей, я не думаю, що Надя там закінчила університети чи готова взагалі до влади. Це справді той феномен, ну, коли людина, можливо, до цього прийняла участь телешоу каналу СТБ, наприклад. Ну так, ну це а. авантюризм певний. Так О, є певний авантюризм. Так давайте який... говорити, прямо називати речі своїми іменами. От є Надія Савченко, дуже комічний персонаж, яка потрапила в українську політику. Ну у нас ж, ж чимало комічних персонажів української політики. Те, що це, вона вірить в своє місце вибраність, розумієте? Це є на рівні вже такої паталоги. Епохі, Вам, фехічний. як актрисі, цікаво було б зіграти от такого персонажа в майбутньому, наприклад? Ні. Чому? Ні. Ви ж актриса, ви ж відкриті до, до, до пізнання різних постатей, ну, характерів, особистостей і Ні, так далі. Ні, Не цікаво. Нічого собі, це так заява. Давайте поговоримо ще про політику. Ще одна гучна новина цього тижня. Керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький зливав в лапках інформацію про заплановані обшуки і тиснув на посадових осіб про щось свідчить дані з записів, зроблених жучками в його кабінеті. Про це розповів в інтерв'ю газеті Дзеркало тижня директор Національного антикорупційного бюро України Артем Ситник. В свою чергу генпрокурор Юрій Луценко вже попросив кваліфікаційну дисциплінарну комісію прокурорів розглянути питання зняття з посади пана холодне. Натомість пан Холодницький заявив, що у разі його усунення з посади САПом фактично керуватиме сам Юрій Луценко. Такий от обмін звинуваченням відбувся цього тижня. Ви щось на це можете сказати? Якщо ні, то я перейду до іншого Давайте запитання. до іншого. запитання. Давайте до іншого. Дивіться, цікава ситуація. Є національне агентство з питання запобігання корупції НАЗК. є спеціалізована антикорупційна прокуратура, є національне антикорупційне бюро, є купа різних антикорупційних громадських організацій в Україні. Теоретично, як мені здається, от е, корупція в Україні мала би бути вже давно подолана, оскільки цих організацій, в яких в принципі звичайна людина в назвах навіть плутається, чи може її вже подолали? Я не знаю, як ви взагалі ставитеся до того, що зараз от відбувається постійно ці скандали сатрясають, як то кажуть, суспільство і так далі? Ми, і я... все, все антикорупційне, а корупціонерів, начебто, не менше. Ну так, я зараз просто більше чекаю, що там буде з незалежними суддями. у нас. О, вони... ви за цим стежите, так? Та, оце мене цікавить. Я розумію, що все в країні почнеться, коли буде правова система. От фундамент в країні буде абсолютно зроблений, і тоді можна робити реформи всюди в інших місцях. А то у нас правова система, десь, напевно, якісь проблеми є, де можна дректувати так і так. Звідси вся і біда. Тому що ми зараз стикнулися з реформуванням там. Певної галузі для того, щоб не державний сектор театрів якось так є певні законодавчі, які потрібно робити зміни. Значить, ці зміни треба робити не тільки у нас. Я так думаю, то взяти всі галузі, там всюди такі є речі, які заперечують там, наприклад. Певно, якусь ринкову історію, конкурентне середовище, щоб це розвивалося, тому що все втикається на наш слухач Андрій Гардашнику каже, що абсолютно підтримує ваші мовні погляди. А от слухачка Ірина, от каже про Савченко Савченко, наговорила об убийстві 400 тисяч граждан державною мовою. До речі, ну. Питання може... Так над... а я ще зараз адвокатую Савченко в цьому чи як? Ні, але я просто зачитую от репліки наших слухачів. От бачите, мова це, це, це начебто не політичне питання, але все ж таки політичне. Ми знову повертаємось до мовного питання. Ну не треба плутати одне з іншим. Давайте... Це мені здається, давайте... недоречне порівняння. Ну, це я просто вам зачитую роздратування наших слухачів, які вас зараз слухають. Ви ж вам же цікаво, як вас сприймають зараз? Mm. Добре, давайте про корупцію поговоримо. Корупція це щось таке абстрактне для багатьох. Для вас корупція особисто. От конкретні приклади, що це? Ну, Де ви з нею зіштовхувалися? Чи зіштовхувалися? Ну, мені здається, завжди зіштовхуюся. Починаючи, ну, там е, треба в конверті дати туди-туди. Ми ще зі школи пам'ятаємо це, і з інститутом. А як же? Ми колись і заліки здавали. Останні п'ять років ви комусь давали? Хабарі? Останні п'ять років? Якщо можна, да. Ну, скорше, як подяка, певні. За... Це корупція чи ні? Так. А ви, власне, от ну ви вважаєте, що корупцію можна подолати? Можна. А от досвід інших країн кажуть, що її можна зменшити просто до якогось мінімуму, але не подолати? Ну, можливо, можливо. Ну, ви в це вірите, так? Да? Так. Я взагалі це добре. думала, що ми будемо говорити про творчість, про щось цікаве. Ну, бачите, от вас чомусь, на жаль, не попередили, але це й добре. Дізнаємось про Я ваші політичні думаю, погляди. Що Знаєте, що ми... стосується мовного питання, ну, є ми... дуже багато зараз всіх вихідників, можна зайти і подивитися, весь інтернет тим всім майорить, і те, що Єрма думає з цього з приводу там можна дізнатися. Просто вкотре мені це повторювати. Що сьогодні є українська мова, і взагалі за 26 років українська мова так і не отримала своєї право гідного свого життя в Україні. Давайте це чесно визнаємо. А ви давно у Києві перебуваєте? Ви живете ж мешкаєте у Києві так, зараз, так. Я мешкаю в Києві з 98-го року і в житті часто послуговуюсь і російською мовою, і я це не заперечую. І після Іловайська я тільки відмовилася співпрацювати з російськомовним ринком. Тільки тому, щоб стимулювати україномовний. Дивіться, за 20 років, які ви мешкаєте у Києві, невже ви е, не відчували, що погляди, от принаймні тих, хто мешкає у Києві, вони все ж таки ну, багато в чого змінилося? І там, якщо, наприклад, 20 років тому українська мова, яка там звучала на вулицях, в магазинах, громадських місцях і так далі, вона виглядала якось там дивно, і багато mm -hmm. хто там так дивився. А, а зараз, мені здається, це вже от, ну. Абсолютно спокійно сприймають так. українську мову, і дуже багато говорять у думаю... відповідь, і навіть звертається в українську мову. І в Дніпрі, і в Харкові, так в, слава так тут Бо це ж здобуток. Відбурсі. Все ж таки, так, Так, здобуток, звичайно. Добре, давайте поговоримо про інші здобутки цього дня. Сьогодні перше квітня. Ви ж знаєте, день гумору. Да, а українські чиновники якраз сьогодні закінчили декларувати свої електронні декларації про доходи та майно цього разу цього року разом з ними вперше звітували також члени громадських організацій, які займаються знову ж таки антикорупційною діяльністю. От я вам просто розповім, навколо цього факту розпалилася неабияка дискусія щодо того, чи мають активісти громадських організацій звітувати про свої доходи чи ні. Наприклад, тут європейський комісар з питань європейської політики сусідства Євген Ган заявив, що ці декларування, цитата, суперечить європейським прагненням України. Ви як думаєте щодо цих всіх декларацій і, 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 і громадських активістів? Є і... якась своя думка? Ви стежили за цим? Ну, не зовсім сьогодні, тільки ми подивилися щось накшалт програм такі, знаєте, схеми чи як там, де хто декларував. Ми сьогодні дивились декларацію. Я, мені здається, ну, виходила вас, про Взагалі ця інформація, так? Да? Ну, цікавить. цікавить Я да? жахаюся. Взагалі сумам в країні, які у людей за рік, наскільки там збагачення всього, України, яка в війні. Ну, мене, крім, мабуть. Я ж то знаю, чим то все закінчиться. Мені здається, я людина трішечки вірю в якусь іншу історію після цього життя. А ви ж ви ж знаєте, що з оприлюднених декларацій вже стало відомо, що, наприклад, Юлія Тимошенко не має власного це житла, теж а президент Петро Порошенко задекларував шістнадцять за мільйонів гривень, вказавши водночас, що його видатки на туристичні послуги становили 2 мільйони 700 тисяч гривень. Ви ж знаєте, це можливо от про його поїздку на Мальдіви. Можливо, ми поки що здогадуємося, тому що він ніяк це не не прокоментував. А спікер, е, прем'єр-міністр е, прем України Володимир Гройсман задекларував 17 згаку мільйонів гривень. Ви от ці цифри якось можете прокоментувати? Я, я наприклад, особисто вважаю, що це добре, що ми маємо небідних керівників країни. Чи ми зараз будемо порівнювати, що от війна вони збагачуються? Але ж ну, в будь-якому суспільстві мають бути багаті люди. Ну, звичайно. Звичайно, Це такі... добре чи погано, що от у нас такі от небідні люди примуся. Мені мені хотіли середній клас, такий, щоб більше був потужніший, який мав би більше керувати в країні. а Мені б хотілося більше бачити людей, які е, дарують змісти, сенси і. Працюють в соціальній програмі в цій країні, незважаючи на те, що в них немає таких доходів. Я правильно зрозумів, що вам там не цікаво, наприклад, коментувати, які статки має президент, прем'єр там і так далі. Але ну добре, давайте про Юлію Тимошенко поговоримо. Чи це вже невеликовне, те, що вона не має власного житла? Я ну не хочу обговорювати і так всі зрозуміють моральні е, критерії нашого нашої еліти. Мені здається, що тут це ясно вже давно. Мене цікавить, що буде завтра, в якій країні ми опинимось. От інша справа: що наскільки, наскільки грошей виходить з країни, наскільки вимивається і. Ну, що, там вже що... є певна цифра. Там здається, нам не потрібні навіть були кредити Міжнародного валютного фонду, якби там всі гроші, які в цій країні, я от я, я... і про це тому, ви тому, розумієте, що ви їх завтра виправите, чи ну, цих людей виправити, я не думаю, чи, скажімо, близьких інших. Я не думаю. А от що робити далі тим, хто в цій частині яка інтелектуальна, яка розуміє, яка, в принципі, ще не загубила свої якісь поняття честі, моралі? От що нам робити в цій країні? Тому що я чесно вам скажу, у мене не одно, одноразово після розчарування якихось певних а, нещодавних, так, бувають думки про так само покинути країну. Я не буду це приховувати. Є куди їхати, і є за що їхати. От я, власне, хотів поставити вам запитання. Ви чесно декларуєте всі свої гонорари? Я відверто кажучи, не очікую іншої відповіді, ніж так. Декларую, але давайте тому, що у, мене, по ну, у мене є зарплата, так, так на даний момент. В театрі. В театрі. Так. Гонорари, ті, які я отримала за 4 роки, знявшись в трьох картинах, вони так само всі оподатковані, всі, всі заплачені податки. Я так розумію, all. Це не не І театральні великі. мої роботи, так само оплачуються, Ці гонорари в театральних, в мене не так багато театральних проєктів. Два вже закриті решта. Я, я не прошу називати США, але що це я... великі чи невеликі кошти. Це так. не є великі кошти, але це, це не як є малі кошти. А ви кош... хочете тоді виїхати з країни? Початися спочатку, в мене є ідеї, в мене є мозги. Ну, невже ви все ж таки зберетеся і вийдете? Ну, я розумію, там от ну, ця, знаєте, ця фраза я, я думаю, виїхати тут. з країни, вона часто звучить від, від різних людей, але насправді ну, це така гарна, як то кажуть, позьорська фраза. Ви, ви справді е, хочете виїхати? Чи це просто от фраза? Ні, ну іноді мене, правда, так накриває емоційно. що я. Мене знаєте тільки, хто тримає, тому що от мої друзі, там, волонтери, люди, які займаються якимось іншим. Ну, допомогою дітям, так? Я дуже багато товаришую з людьми, які займаються чи онкохворими, чи я сама оцей паліативну свою, свою виставу для паліативної допомоги, чи друзі, які щось тут роблять, барахтаються. Мені здається, що на них і тримається ця країна. Дякую за відповіді. Кілька хвилин і ми повзнову повернемося в студію. Сергій наречен. Політика. І культура. Радіо НВ дізнається нове в студії я. Сергій Нередін поруч зі мною. Актриса Ірма Вітовська. І більшість українців знає їх головну акторку, у сіткомі Леся Плюс Рома. А я точно ще знаю, що Ірма чудова актриса, яка, на жаль, чомусь хоче залишити цю країну. Можете ще щось додати до цієї заяви, яка про прозвучала в попередньому блоці? Я не залишати цю Україну. Я кажу, мене будь-якого українця. іноді даєте охоплює таке відчуття, що можливо Треба буде поїхати, тому що є певні розчарування. Ми емоційні люди, ми реагуємо на якісь речі, ми боїмося за своїх дітей. Ну давайте чесно, мені здається, ця думка буває в кожного пересічного українця. Те, що я ніяких кроків не роблю, це не означає, означає, що я нікуди не збираюся поки що їхати. Поки що, але ці ці напади настрою звичайно іноді бувають. Такі, іноді бувають питання. А... Можна ставити до нашої гості на Viber. номер Viber 067 670 2057. двадцять Надсилайте свої повідомлення. Я одне повідомлення я хочу зацитувати про виставу Оскар і Рожева пані. Чи немає планів робити теле або радіоверсію вистави? От пише до нас слухач Андрій Гардашніков. І це він каже, що це додасть ще один якісний україномовний продукт і розширить аудиторію, яка поставить перед собою питання допомоги дітям, що хворіють на валіковані хвороби. Щось можете відпусти? Ну, від мене це не залежить. Це повинно бути якесь певне партнерство з радіо чи медійним вихідником. якимось, мені здається, від мене не залежить. Продукт готовий. Продукт є. Ми скільки ви вже ми зібрали років мі... вже... понад мільйон триста тисяч, які пішли на виїзні бригади на працю так. з такими дітьми на роботу. Це чи це, це коштів, які за півтори сезону ми зібрали. Це ну тобто, це ж не кожен день грається. Це раз на місяць відбувається вистава. Ми збираємо кошти або якийсь тур, і кожне місто отримало ту чи іншу. Нас не бачили тільки, може, три міста обласних України. Всі решта отримали. Це вже скільки років ви їздите з цією виставою? Ми їздимо півторики і ну, півтора року. Тобто, ага. у нас було три тури. І по виставі кожного разу вона традиційно ця вистава живе на осені на базі театру Івано-Франківська. Раз на півтори, на два місяці вона грається, і ці кошти йдуть на надвірнянський перший дитячий хоспис. З турів кошти, які ми відбуваємо Там ми в Харкові були чотири рази. Ми збирали під будинок харківські дитини з особливими потребами. Тобто, там, де ми граємо, там ідуть на місці. Зараз, 4 червня, ми будемо грати в театрі Івана франка Ми в Києві вже зараз граємо два рази на рік, тому що раніше ми грали раз на три місяці. До того ми грали раз на місяць, і адресати обиралися тут. Ми зараз будемо збирати ще... зараз вирішується. Радимося, який фонд отримає ці кошти чи це буде Ахмадит, чи це знову інститут раку? Я розумію, що вам звичайно що легше говорити про власну творчість, про, про те, чим ви займаєтесь, про власну волонтерську діяльність. Але я хочу все ж таки повернути до теми програми. Тема програми політика і культура. Ми з вами намагаємось говорити не про, попередили політику, ви мене, про політику. Про політику намагаємось нічого страшного. Ви витримаєте цей екзамен. Я, вже не маю з цим я переконаний. Я, я вам допоможу. Не переживайте. От сьогодні, наприклад, стало відомо, а я зверну зараз на потрібну стежку. Ви навіть не що як вам стане легше, от подивитись сьогодні, наприклад, стало відомо, що президент Петро Порошенко 10 квітня здійснить візит до Берліна для переговорів з канцлером Німеччини Ангелою Меркель, щоб поговорити з нею. цитата про миротру, миротворців. Адже на його думку, коли миротворці прийдуть скрізь від Новоазовська до станиці Луганської, там не буде місця російської армії. Так звучить офіційна заява нашої голови держави. Ви в це вірите? Ну мені б хотілося щоб в це вірити, і хотілося б, щоб це відбулося. А коли ви вважаєте, припиниться ця Україно-російська війна чи навпаки російсько-українська війна? Ну, мабуть, для Росії вона ніколи не припиниться, поки там триватиме така проукраїнофобська історія. Вони ж вважають Україну своєю колонією, поки в свідомості це і не давно зміниться. І давно це почалося, от на ваш погляд. Я думаю, це існує з моменту імперії і в радянському часі це не зупинялося. А як ви думаєте, от теоретично, ну, начебто світ такий сучасний, вже немає таких там воїн, які були там. 200-300 років тому, чи навіть там 70 років тому, да? зараз, зараз, мені здається, економічні війни, війни треба проводити, якщо вже якась імперія хоче поставити якусь іншу країну на коліна. Да? Ну, економічно, мені, мені мабуть, здається. у них немає таких сильних економічних досягнень, які є на Заході, наприклад, щоб там воювати з нами економічними якимись прикладами. розумієте? Я не бачу різниці між деревнею, яка межує з Україною і українським селом. На кордоні, а от між польським і українським я бачу різницю. Тому картинка візуально-економічного добробуту вона говорить про себе. Що стосується якихось певних емоційних речей, у росіян це виходить дуже добре. Той же культ перемоги, експлуатація людьми, які вже давно померли, наприклад, там вже тих героїв і немає. Але це експлуатується. Це до речі, ви... мені здається, воно почало дуже сильно розвиватися після помаранчевої революції. Оця історія у віселітельних прогулок на танках, як я називаю, почала дуже закручуватися. І це теж свідома робота над своїм населенням. Тому вони перше своє населення догріли до такої пошука ворога. Це ж дуже добре відволікти від е, е, якихось лікарень в глибинках Росії від тих е, поточних подій, від якихось речей. Давайте ми будемо як казав цей. Жванецький, да, без трусовного волявіаносца, чим в трусах я віно і ра і, і вмість. Ну то есть, тут, е, проблеми є тут проблема, нікуди не щезли. Вони, на жаль, тільки затягуються, і мені дуже шкода бачити майбутнє Росії, тому що в мене є і російське коріння через бабусю моєї мами. Тому не треба з мене робити русофобку. Та ніхто з вас не робить. Я маю на увазі, вже зробили. То мені дуже би хотілося для цієї країни перше за все просвіти іншої влади. Просвіти дуже довгої для того, щоб вони, в принципі, вивчили, хто ж поруч живе, схорож, адекватних історичних. Нехай вони сідають за круглі столи, нехай вони дивляться на те чи інше. Нехай вивчать свою фольклористику, де у них закінчується хрестик на вишиванці, і де у них закінчується який заспів. І звідти ми будемо говорити, де закінчуються чиї землі, і тому що це чому річка називається назвою. Того племені, яке там перебувало все життя, а місто називається пізніше. Ми знаємо ці всі речі, які... мені дуже шкода росіян, але і те, що це така імперія, яка із багатьох клаптиків, і там дуже багато народів, іще, які, можливо, теж потребують своєї самоіндифікації, свого ренесансу в культурному і мовному плані. Але, на жаль, Ну, на жаль. Знаєте, мені здається, що ця війна нарешті розкрила багатьомо на якісь очевидні речі про те, що Росія вона завжди була ворогом України. Ну, це було так. Ну, От... Я скажу, це держава була, а народ їхній віри в те, що казав держава. Вони ж освобождають, вони ж, не, не, вони, ж освобождають. вони, У багатьох у них в голові що вони приходять звільняти від якихось ефемерних бандерівців, від фашистів, від якихось інопланетян скоро. Я не знаю від кого. Вони, вони звільняють територію. Вони дуже вірять в цю догму, що вони йдуть звільняти. Вони ж не скажуть, що вони йдуть окупувати. Правда? Ви бачите, от повідомлення навіть не знаю, цитувати чи ні. Андрій пише: як би вам не хотілося, як би вам не старались, нас з русскими не вдасться посорити. Ми один народ. Ось я не знаю. Це політика попередніх 100 років від часу революції в Росії, яка сталася, І ну, якщо після Андрій Андрій того утворився сюди... Радянський Союз. Ну, можливо, Андрій приїхав сюди з батьками, або дідусь його приїхав звідси з Росії. Тоді в нього один народ. На Донбасі, власне, от ті міста, які зараз в окупації, там найбільше було заселення росіянам з російських. Бо дивіться, є хороші дані, як заселялися після Голодомору, з яких областей, куди заселялися люди. І хто себе як бачить і відчуває? Про які дані ви кажете? Конкретно? А, ну, от є такі книги в Голодомор, ну, так, там, коли ешелони, звідки з пункт відправки, там документи, всі ці архівні. Я так розумію, нам всім треба вивчати історію для того, щоб як-то кажуть. Якщо він себе да. самоіндифікує, то окей, то в нього це один народ. А я не думаю, що для українця е, українці не поспускалися. Це самодостатній народ, самодостатня нація. Е, справа в тому, що так, вона не мала довго державності. Перебувала в, в різних е, імперських, е, ну, скажімо, пощастило, може, австро-угорській території, бо Австро-Угорщина імперія була більш ліберальна, на відміну від російської, тому там. Не пройшли такі процеси Я підкреслю ще раз для слухачів. Ми приймаємо повідомлення на вайбер 067 670 20 57. І в мене до вас запитання ви стежте взагалі за тим, що в Україні фактично розпочалася передвиборна кампанія. Десь за рік ми маємо обрати нового президента, перезавантажити парламент і все таке інше. Вас колись ну, це два питання, але я спробую там спочатку. Перше, потім друге. У вас колись хтось взагалі намагався затягнути в цю політичну орбіту, агітувати за когось там, можливо, ставати довірним обличчям. Там, ну, було, коли це було, до речі, коли популярність Рому, то, мабуть, так. ще Хто на пост був? був? Я не пам'ятаю, це зверталося, як і це вже було, мабуть. Парламентські якісь були вибори, це вже Ющенко. Бо коли «Помаранчево» ролюється, ми тільки почали знімати. Це, мабуть, були якісь парламентські вибори і було звернення. Ну, ми не придали тоді, цьому не надали серйозно. Потім я взагалі ніколи не виступала, не гітувала за жодну партію. Ні. Ні. Я вважаю, що це вибір. Ну тоді я повинна бути абсолютно дочетна до цього, сама сповідати ті принципи. Мені так здається. Я не можу йти. Я ніколи не рекламую ліки, тому що я не можу відповідати за їх якість. Я не рекламую політичних лідерів, політичні партії. Я не відповідаю за те, що вони будуть робити. Я не рекламую е на продукти ходите? харчування, на, на ті, ходите? які не вживаю сама. А? На вибори ходите? На вибори ходжу, так. Це вважаєте своїм громадянським обов'язком? Так, обов'язково. Обов так за на попередніх виборах за кого віддали голос? За Порошенка. Так. Наступне питання: в Україні є з кого вибирати на наступних виборах вже? Поки що не бачу. І як ви ви, так, ви ж знаєте, да, є рейтинги? По рейтингам там чотири кандидати: Гриценко, Порошенко, Тимошенко, Ляшко. І Порошенко, між іншим, далеко не на першій сходинці. Так, і це мені почалося. Є, є розчарування від президента, від сьогоднішнього. Є розчарування від того, що ніхто не сів на Майдані. Є багато запитань від чого від чого розчарування? Ви від чого розчаровуєтесь? Від того, що щось не виконано, правда? Ну, безумовно. Ну, принаймні, так, печ, так? так, так. От, от ці так. розчарування, це ж не тільки від Порошенка, це взагалі від системи. від цього від всіх людей, які прийшли до влади, uh -huh. і в принципі не виконані пев, певні ніхто перше не поніс відповідальність і покарання за хлопців небесної суті. Добре, ви кого ставите винуватим в цій ситуації, що є розчарування не тільки у вас, не тільки у мене, а в більшості народу, в принципі, не так сталося, як гадалося, як то кажуть. Ви на кого покладаєте основну вину? От мені цікаво. Ну, люди, які брали на себе відповідальність. І хто ці люди? Ну, політики, ну, наші? слухайте, ну це абстрактно. Ну не може бути там, от ви знаєте, декларації подано 816 тисяч. Тобто, ці всі 816 тисяч чиновників це вони винуваті? Чи хто? Чи може одна людина, яка взяла на себе повноту відповідальність за все? Я Хто думаю, саме? Я думаю, що і людина, і ті люди, тому що держава починається з себе. Якщо я не змінююсь, то нічого не змінюється. Якщо ми сідаємо на старі санки і їдемо далі на них, а робимо вигляд, що хочемо продати їх за нові, то це нічого не змінилося. То чи ця людина, чи інша людина? Гіпотетично, якби висунувся Святослав Вакарчук, от йому тут пророкують, а він, начебто, гадає зараз висуватися чи ні в президенти України. Якщо в нього буде серйозна команда навколо фахівців і менеджерів хороших, так то так. Одного Святослава не вистачає, да? Ну звичайно, він йому, напевно, недостатньо володіти всіма. Ну я б не знаю, я б не ризикнула. Наприклад, я думаю, що тут команда. Ну пам'ятаєте, був Рейган, так. Мені здається, успіх його, він же актор. Я не думаю, що він там дуже був впроваджений так глибоко в тему якогось державництва. Але мені здається, він оточив перше за все серйозною командою по всіх. Ще кілька запитань, скажіть. І мене... людьми, які не втратили довіру, так? І країну, в принципі. Ще кілька запитань. Скажіть мені, а цікаво було б зіграти в якійсь п'єсі на політичну тему? Чи пов'язану з політичною темою? А Це так. Цікаво цікаво, було, так? так. Ага. І останнє, напевно, запитання: якщо виникне черговий майдан, ви ж його підтримуєте? Ви не підете, тому що ви розчарувались в попередніх в здобутках попереднього Майдану? Е, ну зараз він нам не можна Майдан, мені здається. Ні, не здається, я переконана, зараз він не потрібний. Тобто? Ну тому що зараз Майдан на хвилі такого розчарування великого може обернутися великим хаосом, великою туманщиною. Ага. І це небезпечно для того, що Україна може не стати просто. Отут я точно переконана. Дякую. Це була програма Політика і культура. Дякую, пані Єрмо, що прийшли. Відповідали на мені, здавалося, все ж таки незручні запитання. Я так розумію, що політика вас торкається, але так сильно ви не розбираєтесь. Це такий вердикт від нашої програми. Ага. Але все одно дякую за те, що ви прийшли. Не побоялися, завітали до наступних зустрічей через тиждень. Знову в цьому ж ефірі. До побачення.